колись приколи я знімав, в інстаграм їх заливав, бубудук, стендап тощо. Але інакший зараз час, бо Росія долбойоб, тому це відео про збір. Просто скинь донат, скільки можеш, хоч полтос. Просто скинь донат, просто скинь донат, просто скинь донат, і відчуєш суперкайф. Просто скинь донат, ти йди. Можеш скинуть на приват, Монобанка і PayPal, AIT, і крипта. Просто скинь донат, скільки можеш, хоч полтос. Просто скинь донат, просто скинь донат, просто скинь донат, і репостнуть не забудь. Просто скинь донат для ЗСУ. Просто скинь донат. Просто скинь донат.